Над зібранням працювали близько 50 науковців університету. Для того, щоб видати твори, з обласного бюджету виділили 500 тисяч гривень. Перший том складається із двох книг. У ньому також вмістили листи письменника до митрополита Андрея Шептицького. Корпус листів Василя Стефаника до митрополита Андрея Шептицького. Ніколи, ніде, за ніяких обставин це не друкувалося. У другому томі твори Василя Стефаника перекладені 12 мовами. Зокрема, польською, англійською і китайською. Ірина працювала над перекладом книги саме на китайську мову. Каже, це було для неї дуже цікаво. Тому що треба було робити деякі звороти, деякі пояснення, щоб люди, тобто китайський народ, міг справді відчути і зрозуміти зміст тієї чи іншої фрази. Тому це було, сказати по правді, трішечки складно, так як я редагувала вже, але робила переклад китаянка, і я побачила, як вона з свого боку це зрозуміла. Але насправді значення могло бути трішечки інакше. Ірина перекладала декілька робіт Стефаника. Зізнається, найбільше сподобався твір «Новина». Він, звичайно, дуже такий болючий твір, ми знаємо, і відображає наше життя в той час. Але все-таки, як батько з двома дівчатками, як їм жилося, от можна все-таки зачитати, коли дівчатка кричали «Папа, папа, уоменхау, уа, пао, чила, суанла, ухайненгейні, меншишима, канджінлаба, мєнбао, квайчу чиба». Коли дівчатка кричали «Тато, тато, ми голодні», а тато каже «Візьміть мене і з'їжте, я ще можу вам що дати? От бачите хліб? Ідіть і їжте». Третій том – прижиттєві видання творів Василя Стефаника. Якщо так порівнювати Стефаника з багатьма письменниками світу, які займалися саме психологією людської душі, то я переконаний, що він, якщо б описував про життя аристократок, то він був всесвітньо відомою людиною. Натомість він сконцентрувався на долі свого земляка, українського селянина, покутянина, який фактично дійсно переживав і трагедію, і проблеми, і радості свого життя. Презентацію зібрання творів транслювали онлайн. Тому до заходу приєдналися не тільки викладачі, а й студенти Прикарпатського університету. Мар'яна Джерч, Володимир Кирціянов, телерадіокомпанія «Раї».